Не всегда утро начинается с кавы. Щоб краще працювало, треба його помити. Да, помазати. От так. От. Так, так. Тепер дивимося, як це працює. Остальное. А можна, а далі отак от. А тут ми, я так розумію, ми прокладочку кладемо так, щоб краще летіло. Міномет – вид артилерійської зброї, що призначена для навісного обстрілу укритих цілей, а також для руйнування польових укріплень та стримування живої сили противника. Міномети вважаються сучасним варіантом мортир. Особливості міномета – велика потужність боєприпасу, висока скорострільність, порівняно мала маса, простота пристрою і бойового застосування, постійна готовність до відкриття вогню без особливої підготовки. Десь з травня місяця ми вже працюємо як мінометна батарея. Ну, спочатку було дуже весело, так в лапках, ви ж розумієте, тому що це все наше життя. Але тиждень, який ми провели на навчаннях, вони якраз і дали змогу відпрацьовувати всі ці навички. І щоб ви розуміли, кожного дня, коли хлопці відстрілялись, коли вони приїжджають, і після того, як почистили зброю, такого, щоб звичайний рест, там відпочинок, такого нема. Тобто хлопці достають зброю, виставляються, тренуються з бусолю, тренуються кожна людина, яка займає своє місце в розрахунку, вони займаються, тренуються кожного дня. Ви подивіться на наших хлопців, от які от наші мінометні батареї. Це дуже високомотивовані люди, які воюють на своїй землі, мають одне бажання вигнати цю нечисть з нашої землі. Що ви бачили, як у хлопців горять очі, коли вони приїжджають з праці, як? Отак. От. І ти бачиш, от підрив. А саме головне, після того, як вони повертаються, і ми знаємо по перехватам, росіяни потребують евакуації. Все. Тому що, а всі ці хлопці спочатку воювали як піхота. І коли по нам вели мінометами, а зараз ми робимо мінометами, і ми знаємо, що після нашої роботи, як мінімум, або 200, або 300, і він є. І кожна наша поїздка, кожна поїздка кожного хлопця на нуль, вона робить хоч маленький, але крок вперед. Обслуга або розрахунок у військовій справі – це група військовослужбовців, які безпосередньо обслуговують артилерійську систему, кулемет чи інші види зброї і техніки. Мінометний розрахунок може складатися з 4-6 людей, серед яких командир, навідник, 1-2 номери обслуги і водій. Це звичайна 82-га міна пострадянського виробництва. От як вона виглядає, коли вона не підготовлена. І от як вона виглядає, коли вона вже підготовлена до стрільби. Залишається тільки викрутити, вставити сюди заряд, і вона полетіла. Але вже вона готова. Піропатрон і пороховий заряд. Це треба підготувати, це треба витерти, це треба вставити, це треба намотати, це треба вкрутити. Це час. Дуже велика кількість часу займає то, щоб підготувати до стрільби. А от як виглядає. От як виглядає натовські подарунки. Вони вже підготовлені. Залишається зняти. Тут вже є порохові заряди. Зняти чеку, висмикнути її. Смикається чека.
і вона бросається. Тому в цьому випадку менше часу потрібно, щоб вистрілити необхідну кількість і закінчити ведення вогню. В цьому випадку більше. Але все залежить від задач, які ставляться. Дальність цих мін може бути там на 200-300 метрів менше, ніж у радянських. Все залежить від кількості пороху, який ставиться. Ой, там чинників, від яких залежить і дальність, і влучність попадання. Перший чинник – це людина, яка все це робить, зазвичай. При роботі з мінометом треба враховувати чимало чинників. Один із головних – погодні умови, особливо боковий вітер. Також впливають опади. Є спеціальні програми і застосунки, які все це передбачають і допомагають у коригуванні вогню. Відповідно, програма видає інформацію, який заряд міни має бути для певної дальності по цілі, який кутомір, приціл тощо. Втім, потрібно знати таблицю стрільби для самостійних розрахунків. То, що ми бачимо тут мінус написано, тут, якщо ви бачите, два плюса написано на мінах, там один плюс написано. І все це треба знати, враховувати в той момент, коли ти вносиш коректури для ведення вогню. А це з першого дня воно не дається. Для цього потрібно працювати кожного дня. Якщо ти місяць, два місяці будеш вчитися, але ти вчишся і тренуєшся в перфектних умовах, а коли все це проходить на лінії вогню, це стрес. І от на такі нюанси людина не з самого початку починає обращати своє внимання. Дальність стрільби мінометів, що стоять на озброєнні ЗСУ, в залежності від типу – від 100 метрів до 7 кілометрів. Для ефективності пострілів використовують різні заряди, кожен із яких відповідає певній відстані польоту. І ми кажемо, що 82-й міномет – це добрий міномет, але нам потрібен 120-й міномет, від нього КПД вище. По-перше, ми можемо дистанції або стріляти далі, або розрахунок віднести далі в тил. Тому що кожна людина, яка працює на мінометі, вона коштує золото. Розумію. Хто не викруті? Ні, ми звичайні.